вас з вами жіноче ток-шоу «3G плюс М» та я його ведуча Катя Лунгу. Кожна дівчина мріє отримати пропозицію руки та серця і сказати самі заповітні слова «Так, я згодна». Після цієї радості розпочинається весільний переполох з купою запитань. Скільки потрібно коштів, з чого почати організацію весілля, де святкувати і багато-багато інших запитань. Тому сьогодні ми поговоримо про усі тонкощі організації весілля з нашими експертками та гостями. Знайомимось. Ірина Федоренко, ведуча свят. Вітаю. Дуже приємно. Людмила Кучинська, майбутня наречена. Вітаю. Вітаю тебе. І Ліночка Плиндіна, весільна організаторка, власниця майстерні вашого весілля. Ліночка, вітаю. Доброго дня. Що таке весільна координаторка і чим відрізняються ці самі поняття, бо не всі розуміють, що таке весільна координаторка чи організаторка? Весільний організатор займається всіма організаційними питаннями, починаючи від розробки концепції весілля, далі підбором всіх підрядників, тобі ж спеціалістів весільної сфери, які будуть працювати на весіллі, і закінчуючи чи ще там купа зустрічей ми проводимо, знайомчі, передвесільні зустрічі, де ми вже деталізуємо всі деталі весілля, розробкою таймінгу весільного дня, смети, іншої документації і сама робота на весіллі. А якщо брати весільну, і вона весільний організатор обов'язково відповідає і несе відповідальність за тих людей, яких ми найняли на весілля. Ресторан, фотографи, відеографи, кондитери, візажисти і так далі. Не погоджуєте з молодими фотографів, відеографів? Обов'язково ми погоджуємо ці моменти, ми надаємо їм вибір. Ми, наприклад, прийшли, сказали, у нас весілля там 5 червня, так? Ми обдзвонюємо всю нашу базу, яка в нас є, по всіх спеціалістах, дізнаємось, хто вільний на цю дату, і скидаємо вже безпосередньо списки тих спеціалістів, які вільні на дату, з детальною інформацією щодо їхніх коштів, як вони працюють і результат їхніх робіт. Також ділимось, надаємо сайти, щоб наречені могли переглянути і роботи фотографів, і відеографів. І надаємо також рекомендації. Якщо в них постає вибір, ой, а ми не знаємо, кого ви порадите, то, звичайно, ми вже тоді радимо, дивлячись досвіду, скільки ми там працювали з ведучим чи там фотографом, і надаємо певні поради з цього приводу. Це ми зараз говоримо про за організацію. За організатора. Так. Тепер весільна координаторка. Так. Ситуація. Я просто на прикладах буду пояснювати, так буде зрозуміліше. Приходять наречені і говорять, Лена, у нас все є. У нас є локація, дата весілля, фотограф, відеограф, кондитери і так далі. Ми всіх забронювали, ми бачимо весілля своє ось так, як хочемо, щоб воно пройшло. І нам треба, щоб ви прокоординували наш весільний день. Бо в день весілля ми не хочемо займатися адміністративними цими питаннями, тримати на контролі кожного підрядника, щоб вчасно він приїхав на локацію, чи вчасно почали ранок зборів наречених, церемонію, щоб гостей зібрати. Брали в певній точці і привезли їх там до ресторану, якщо він за містом знаходиться. І ми координуємо весільний день, ми з нареченими з самого ранку і до вечора, до пізньої ночі, можна сказати, розставляємо акценти, ми їх вислуховуємо, як вони бачать свій день весілля. Ми їх вислуховуємо, розставляємо акценти, деталі. Тобто і поради, які все одно так, дає, є. Як спеціалісти. Ну, буває наречені питання, як краще зробити, або ми вже самі бачимо, що там краще додати 15 хвилин в таймінгу на дорогу, щоб нікуди не спізнитися. Це вже ми обговорюємо також детально весілля, тому що нам деталі дуже важливі. Ірусь, скажи, будь ласка, якщо немає у пари організатора чи координатора, і, звичайно, роль ведучого – це, ну, начебто вже як організатор. Що робить тоді ведучий? Ну, я хочу сказати, з Оленою я повністю згодна. От зараз вона за організатора, за координатора сказала. До речі, не дуже давно з'явилися ці види послуг. Є дуже такими необхідними, да, певних моментах, тому що весілля бувають різного формату. І скільки років ви проводите весілля? Я проводжу весілля, ну, вже 15 років у мене є. 15 років? Не тільки весілля, звичайно, а рочки, ювілеї, корпоративи, все інше. Тобто, якщо міряти взагалі специфіку і загальну кількість проведених свят, то тисячами вже, звичайно, вони рахуються. Я в шоці. Але, мені ще рости та рости, якщо це, чесно. Це, звичайно, з досвідом. Але хочу сказати, дійсно, що роль і координатора, і організатора, і самого першого телефонного дзвінка бере на себе ведучий. Якщо ведучий
професіонал своєї справи, то вона, звичайно, може скоординувати і організувати, якщо молодята, наприклад, ще не знають про те, що є ось така послуга координатора. Адже це Кропивницьке, але працює, я знаю, що Олена по всіх містах, бачимо її, да, Ірусь, в області. Дивіться, якщо вони не хочуть координатора, ну є такі пари, які не хочуть, і у них є свій кошт, скільки вони готові втрачати на це все. Ну, тоді можу сказати про те, що ведучий без перебільшення – це є серце основного механізму будь-якого свята. Ну, сьогодні ми говоримо за весілля. І починаючи від першої хвилини зустрічі або навіть телефонного дзвінка до завершення весілля, саме і ведучий бере на себе всі ці обов'язки і координатора, і організатора, яка повинна від правильності оформлення кондитерського, там музикального, сценарного плану, автобуси, всього-всього-всього. Да. Про те, що говорили, да, Олена, то це все, звичайно, я беру на себе, і якщо її координують, це все як ведуча, тому що для мене є, ну, дуже великим значенням те, щоб весілля пройшло на високому рівні. Воно може пройти тільки на високому, самому високому рівні. А чи повинен, якщо все це ведучий, вибачайте, переб'ю вас одразу, щоб я не забула, чи ведучий повинен це робити? Тобто, якщо він просто це ведучий... Це дуже совісний ведучий. Тобто, якщо він просто ведучий, прийшов, провів свято, па-па-па-ка, і все. Катюш, хочу сказати про те, що дійсно в наші обов'язки іноді це не входить. Ну, взагалі їх немає. Немає у нас, як на підприємстві, посадової інструкції, да, або функціональних обов'язків. Людина від себе, звичайно, від свого серця, вона здійснює організацію цього свята. І я, як спеціаліст, я, звичайно, на кожній його ось такому крокові намагаюся це контролювати і підказувати, робити все для того, щоб наречені цей день, адже день весілля, хочеться, щоб він був перший і в останній раз. І щоб, найкращий. Найкращий, да. І щоб жодної такої маленької, навіть дрібнички, не було, щоб зіпсувало настрій нареченим, батькам, гостям. Яким же повинен бути букет для нареченої? Про останні тенденції та тренди поговоримо сьогодні. Тому ми завітали до флористичної студії Олени Федоренко «Ель Флора». Скажу вам по таємниці, її у народі називають квітковою феєю. Чому? Дізнаємось про це у неї. Ліночка, я тебе вітаю. Привіт. Добрий день. Дуже рада тебе бачити. Ну, нарешті, ми до тебе завітали. Весільна тематика. Розказуй, весільний букет, яким він повинен бути для нареченої? Для невісти, в першу чергу, він має бути удобним і практичним. Тому що подбираем же букет как? В первую очередь под образ самой невесты, так как, например, круглый букетик, маленький круглый букетик, он подойдет маленькой хрупкой невесте. Если мы хотим раскидистый букет, то, соответственно, должно соответствовать этому букету и платье. Сколько нюансов? Я навіть не могла подумати. Да. В целом зависит букет от образа, от платья, от самой невесты. Добре, скажи, будь ласка, що треба зробити, от коли я зустрічаю з нареченими, перше питання, як же зробити так, щоб букет, якщо весілля розпочинається о 2-й, о 3-й годині, і традиція кидати букет нареченою о 9-й, о 10-й, як зробити, щоб квіти, ну, вижили, грубо кажучи? В першу чергу, повинні бути непосередньо тільки свіжі квіти. Каждый цветочек может завянуть, но правильная обработка перед составлением свадебного букета напрямую зависит в дальнейшем и сама жизнь этого букета. Я знаю, что в тебе есть курсы флористичні, правильно так, я кажу? Так, так. Мы, можливо, не все покажемо, не всі твої таємниці, але якісь основні нюанси, що треба знати дівчатам нареченим, ми покажемо. З чого ми розпочинаємо? Я вже бачу, ти підготувала дуже гарні квіти. Да, я подготовила именно те цветы, которые будут максимально пользоваться в этом году спросом у наших невест. Так как ранункулюс, вот этот вот цветок королевский. Як-як? Ранункулюс. Королевский сорт. Ммм.
Боже, а пахнючий який? Да. Они распускаются, они очень похожи на пиончик. Да, и пионовидная роза, которая не теряет популярности ні в кожному сезоні свадебному. Я так розумію, що да. Такі кольори і такі квіти – це тренди сезону 2020. Ну, якби не зовсім тренд, а тренд цього весільного сезону – це буде ніжно-голубой, небесно-голубой, ізумрудний, винний цвіт. И не теряет, конечно же, востребованности именно вот эти вот пудровые, нежные, персиковые оттенки. А как ты ориентуешься, який букет повинен саме для цієї нареченої? Вона повинна тобі сказати, який колір вона хоче, яку кольорову гаму? Обязательно. Мы встречаемся с каждой невестой индивидуально. Мы проговариваем все детали. Я чувствую у человека его настроение, его пожелания. Мы составляем список цветов. Последнее время, вот последние лет 5, то приходят те невесты, которые полностью доверяют. И это настолько, это так приятно и это так радостно для меня, потому что невеста получает тот букет, который реально только ее. Есть определенные фирмы, которые закупают качественный цветок и продают его очень дорого. Поэтому качественный цветок, он не может стоить там дешево. А можеш сказати нам по секрету, скільки виходить мінімальна вартість букету для нареченої? Мінімальна? От 800-600 гривень. Це непосредственно тільки... 600-800, правильно? Так, да. Це самий, наприклад, букет, дубльор, букет для просто пойти розписатися. Ну, от цей букет, який я збираю зараз, вже на 2000 ми зложили. Можна я... хоч потримати. Конечно, конечно. Одразу, знаєте, дух нареченої. Давай ми його так розвернемо. Так. Ну, подивіться, яка краса. Дівчат, невже ви не хочете піти під вінець, як кажуть, розумієте, з таким букетом? Ах, а запах? Тобі личить, моє кохання. Людочка, скажи, будь ласка, якщо все ж таки ти організовуєш собі весілля, чи тобі було б зручніше просто звернутися до координатора-організатора, чи тобі було б вистачало б ведучої? Як взагалі для тебе? Що краще? Ну, почнемо з того, що про функцію координатора я взагалі до цього моменту не знала, але вважаю, тепер що... тепер будеш знати. Вважаю, що... ось, як говорить Ірина, організатора було б достатньо. Якщо це такий організатор, як Ірина, яка веде все, бере все під свій контроль, то чому би ні? Звичайно, в такий день дуже багато хвилювань, наречена може розірватись. Тому, коли буде організатор, коли це все буде на його відповідальності, нареченні буде, звичайно, що простіше. Ну, ми вам не розказали про всі фішечки, які ви в нашому агентстві. Так, розпочинається. За кадром це можете все. Потім все обговорити. Звичайно, це залежить від бюджету. Якщо можна... якщо так, відштовхуватись від бюджету, то тут уже можна всіх і зразу. Щоб всі відразу займалися кожен своєю справою, але якщо є людина універсальна, скажімо так, яка займається всім відразу, то чому б ні? Добре, Лінусь, скажи, будь ласка, як ти взагалі вважаєш, треба робити весілля простіше, а бюджетне, чи все ж таки повністю з шиком? Який мінімальний бюджет весілля в тебе був і ти змогла організувати, і який найбільший бюджет? За роки праці треба подумати, який був мінімальний. Тут же ж ми говоримо, також відштовхуємось від бюджету. Були весілля і від $5000 приблизно. Від 5000? Ну так. Але, можливо, були і менші. Ну, це треба... це коли ще, може, курс дешевше. Це роки три назад. Куди входила тільки робота координатора, чи ти говориш за бюджет? За бюджет взагалі. Вона ж там із ресторанами, якщо брати вже повністю організацію.
Взагалі за бюджет. Так що 5 тисяч доларів – це нормальна сума, можна гуляти. Але, ну, і були й дорожчі весілля, там, де витрачали тільки 70, близько 80 тисяч на декор. Ну, це не рахуючи того, що були 120 гостей, ну, всі підрядники, ведучі, фотографи, відеооператори, додаткові шоу-програми були. Да. Тому кожен розраховує на свій бюджет. Коли ми зустрічаємось з нареченими, ми їх одразу не зобов'язуємо брати наші послуги, ну, як бронювати нас, щоб ми з ними працювали. Ми їм спочатку розповідаємо, чим ми можемо бути їм корисні, взагалі про нас і що ми робимо на весіллі. Даємо їм час подумати, і вони потім тільки вирішують, чи скористатися нашими послугами, чи ні. Тобіж, а далі ми вже обговорюємо деталі. Вони якби хочуть організацію, але не вистачає коштів, то координація, звичайно, коштує дешевше. Бо... Чи є негативні сторони у вашій роботі? Гарне питання. Ну, я думаю, коли готуєшся так само до весілля з нареченими, переживаєш постійно з ними в підготовці, ти переживаєш так само, ти не досипаєш ночі, ти перед весіллям лягаєш також пізно за 12-ю, встаєш дуже рано, ти там зранку одразу наречені на телефон, ти там на візаж встигла, все добре, ви поїли, ви виспались чи не виспались, і ти дуже сильно переживаєш, переймаєшся до останньої хвилини самого свята. І я думаю, що тут якби, ну, негативних сторін немає. Ну, як в професії координатора. Коли людина віддається повністю цій професії, я не можу сказати, що є якісь негативні сторони. Ну, мабуть, тільки стрес. Як до професіонала, можливо, в когось виникають якісь питання або зауваження. Але це такі, що можна залагодити і вийти на якийсь компроміс. Ну, я все ж таки вважаю, як я пам'ятаю, що тобі казала. Тобто, якщо людина, мені так здається, хоче чисто заробляти на цьому гроші, і не вкладати душу у цю справу, як у будь-якій справі, звичайно, то так воно і піде. І ми знаємо дуже багато випадків, ну, про це буде... ми хочемо поговорити, так? Тобто ми знаємо дуже багато випадків, коли організатор організовує весілля чи будь-яке свято і може за день просто кинути цю наречену, бо є більш вагоміше свято. Краща пропозиція, ніж це. І наречена просто у паніці не знає, що це робити. Це, мені здається, що це найстрашніше. Може бути у нареченої. Ну, в цьому випадку я би радила підписувати якісь договори. Тобто ви підписуєте договір? Ми підписуємо обов'язково договір, ми зазначаємо, що входить в наші обов'язки, розписуємо, що входить обов'язки організатора, окремо координатора. Якщо є форс-мажори, на які ми не можемо вплинути, це погодні умови. Якщо там церемонія весілля проходить на вулиці, тут починається дощ, ми, звичайно, дивимося погоду, але як синоптики буває, нас трошки дурять, то ми, звичайно, вписуємо запасний варіант. Якщо, не дай Бог, іде там дощ, злива, не знаю, вітер почався. Ми знаємо, що в нас є додаткова локація в ресторані. Якщо це дозволяє, ми переносимо туди церемонію. Тобіж, у нас ці моменти всі прописані, ми одразу обговорюємо це і свою роботу, звичайно, починаємо вже після підписання договору, що всіх все влаштовує, ми починаємо працювати. Вітаю вас! Ви не знаєте, як себе реалізувати, а ми допоможемо. Зараз познайомлю вас з цікавою особистістю Інною Кравченко, яка відкрила у нашому місті проект для жінок «Жіночий простір». Що це і для чого він? Зараз вона все пояснить. Вітаю, Катю. Дякую, що запросила, дякую, що представила. Ну, як я створила, власне, цей проект? Думки в мене вже були давно створити щось для жінок, для того, щоб допомагати їм розвиватися, отримувати нові знання, уміння. Ну, і, власне, для того, щоб удосконалюватись самій. Якщо говорити про формат, в якому створився мій проєкт,
жіночий простір, то єдиного формату немає. Це можуть бути і зустрічі з відомими людьми, це може бути тренінг, може бути майстер-клас. Тобто ми не притримуємося якогось єдиного формату. Проєкт зовсім молодий. Перша зустріч була 25 серпня 2019 року. Ми запросили відому особистість, яка надихає багатьох жінок, людей і мене так само. Я так розумію, то особистість, яку знають. Яку знають. Можна про неї почути, і ці зустрічі дають якусь реалізацію для жінок. Правильно? Абсолютно вірно. Ми зібрали понад 60 осіб. Для першого разу це круто. Так, це дійсно було круто. У нас була така невеличка кава-брейк, що дало можливість жінкам між собою познайомитись. От, власне, з цього і випливає місія мого проєкту. Плекаючи зв'язки, ми гарантовано досягаємо справжнього жіночого успіху. Тобто я створила цей проєкт саме для того, щоб жінки могли об'єднуватися, щоб вони разом могли будувати своє успішне майбутнє. От саме так, як вони того хочуть. Якщо говорити про слоган, то він звучить так: удосконалюючи себе, ти гарантовано змінюєш своє життя. Дивіться, якщо ми казали про перший формат, як public talking, можна його назвати, публічний виступ. Якщо ми вже кажемо про інші формати жіночого простору, це які? Це майстер-класи, де жінки можуть прийти ознайомитись, познайомитись з тренером, наприклад, зробити, і ми це покажемо у нашому ролику. Ми ходили до вас. Майстер-клас уже з макіяжу щоденного для наших любих панянок. Також у нас відбувся майстер-клас по оздобленню новорічних іграшок бісером. Був тренінг з аромапсихології, теж досить цікаве нове віяння. Взагалі, моя роль і моя місія – я шукаю людей, які хочуть і навчатися, і дати щось цьому світу взагалі одна одній. Тобто, якщо хтось знає, що він може поділитися своїми уміннями чи набутками так з іншими, і, можливо, просто боїться про себе заявити, ніколи цього не пробував, так, себе, наприклад, в ролі тренера чи в ролі спікера, так, то я завжди буду рада цю людину вислухати і допомогти їй реалізувати її проект. Тобто я шукаю і молоді таланти, так, скажімо, ті, хто хочуть відкритися цьому світові. Ну і, звісно, буду рада, якщо будуть знаходити мене для того, щоб співпрацювати, для того, щоб ділитися своїми знаннями і уміннями з іншими. Тобто я хочу об'єднувати жінок для того, щоб вони досягали разом успіху. Я вам бажаю тільки успіху. Дякую, Катя. Дякую, що запросили. На все добре. На все добре. Людочко, скажи, будь ласка, як на тебе, як ти як наречена майбутнє, як ти обирала ведучого, музиканта, фотографа, відеографа? Як на тебе, як повинні наречені обирати? Десь хтось сказав, почув, побачила. Я думаю, що спочатку, як це робила я спочатку шукала організатора. У мене була знайома по відгукам, я їй написала, ми зустрілись, поспілкувались, і вже в неї я запитувала. Сказала, сказала, кого краще взяти як фотографа, відеографа, музикантів і всіх інших.
Добре, тому... вона тобі сказала, а ти перевіряєш цю інформацію? Можливо, вона сказала, бо їй так краще, їй так вигідніше. Це може бути таке. Звичайно, я думаю, що не думаю, до зустрічі з організаторкою я ж сама проводила, скажімо так, соцопитування. Досмотр. Подивилася кучу відгуків, і тому вже, коли я зустрілася з організатором, я запитувала за свої варіанти, і організаторка пропонувала мені свої варіанти. Функції ведучого на святі, як треба ведучому готуватися, і як, от знаєте, як кажуть, серцем відчути свою пару, що ти їм підходиш, і вони тобі підходять? Ну, я хочу сказати, що 90% це точно до мене звертаються наречені, тоді, коли вони ще зовсім не обрали. Тобто вони швидко бронюють саме мене. Є за рік, за півроку, по-різному. Я знаю, що у вас дуже багато замовлень, у вас це перед зйомкою, за кадром, телефон просто не вимикався. Да, дуже приємно, що довіряють свої свята. До речі, після весіль 90 також десь 9% рочки, ті пари, які ми одружуємо, зазвичай потім і звертаються вже довіряючи тому, що бачили. Але хочу сказати дійсно, що нашу думку як ведучого дуже враховують. І про підбираючи потім і ресторан, і фото, і відео. Адже найкраща реклама, звичайно, і найкраща порада – це той, за кого ти можеш поручитися на 100%. Я хочу сказати, що я працюю, звичайно, своєю командою музикантів, у мене своя студія, свої діджеї. Тобто вам краще працювати краще. Все ж таки зі своїми? Да. Чому? Тому що кожен мій рух, кожне моє слово, механізм свята запущений, і вони відчувають поряд зі мною, а не так, як музикант дивиться, ага, ще якщо скаже слово сьогодні халтура, то це вже, ну, в першу чергу, я б уже сама б ніколи не порадила таку людину. По-друге, готуючись до весілля, не лише я як ведуча, ми готуємо програму, там всі організаційні моменти, ігрові моменти, там виїзна реєстрація, а ще й музично це все проговорюємо, прописуємо, тому що кожна пара – це особистість. Якщо на виїзну реєстрацію йде наречена, і вона хоче зараз саме під таку мелодію, от, яка їй більше до вподоби, да? Або ну, вроді, я навіть і не знаю, то не просто зараз повинен музикант поставити те, що на піки популярності, так само і на перший танок, а я говорю, у нас є ось такі-такі варіанти, ми її відправляємо, вона слухає, о, оце більше підходить. Була такий момент, коли наречений там вподобав стиль музики свій особистий. Говорить, Іра, мені ми під цей стиль. Я, готуючись, з Вовчиком говорю своїм діджем, говорю, Володь, наречений виходить під цю музику. Він такий, я б в житті не обрав цю композицію. Говорю, чому? Вона перекладається як «Дорога в ад». Я дзвоню, кажу, Денис, невже ти під таку пісню хочеш? Він каже, то ні, я ніколи не задумувався про те, що про переклад. Про що я хочу сказати? Кожен момент, так само і перший весільний танок, будь-що. Тобто ми відправляємо найкращі думки у всесвіт в цей день, да? І вони повинні бути тільки світлими. Тому ми, готуючись до цих, до моментів весільних, не лише моїх, але і так само, і по музиці, кожен крок, кожен момент – ми обов'язково з молодятами відпрацьовуємо, так і танок, і з батьками. Ага, от наречений хоче під цю пісню, але ну, вона не є весільною. Це я так трошки вже по-різним. Да? Так, що стосується фотографів і відеографів. Ви знаєте, ви як колега також помічали, що є такі, які приходять і просто там, ви мене лишній раз, що там ведучі, якщо в неї ще програма весь час, там, да, певними моментами, то, звичайно, йому це не дуже подобається, адже це ж скільки роботи, а потім це все треба відпрацювати, тобто, да, підготувати цей фільм. А є такі, які дійсно викладаються на 100%. З такими приємно працювати. Так само, як не ходить, не дивиться на годинник. О, скоро вже 10 чи 11. Це перший показник, коли людина приходить або заробити, тільки заробити, ну, звичайно. Чи просто кайфує, да, чи просто від, своєї кайфує від своєї роботи. Да. Тому мені ніколи не завадить попіклуватися. Ага, каравай, щоб не забули, нам треба вже час розрізати його, а нам час то. А все, коробочку для весілля склали, зарання ви завозите всі там алкогольні напої свої, все до весілля, і коробка для ведучої. Я знаю, в який момент знімається фата, в який момент все, і не треба мені ходити, шукати, бігати. Тобто це все проговарюється, я даю велику анкету по підготовці до весілля, потім щоденник нареченої, в якої кожна нюанс, кожна деталь обов'язково відслідковується. Ну, відчути, чи це твоя пара, чи ні. Звичайно, в мене є такі весілля, і зараз їх майже 50%, коли ми з парами не зустрічаємося. Це якщо з інших... Не зустрічаєтесь? Да, ну, Дніпро, Одеса, Київ, весілля. Ми в телефонному режимі.
телефоні, або Skype, WhatsApp, там, або ось таким, якщо відео. Є такі, що знаходяться зараз за кордоном і приїжджають буквально за 3 дні до весілля. Вони повністю 100% якби довіряють і в першу чергу спрацьовує дійсно сарафани радіо, да, реклама і соціальні мережі, як уже сказала, дійсно майбутня наречена. Нічого не приховаєш. Людочка, є в тебе запитання? Зараз в тебе просто поле, хочеш запити, є що. Усі. Насправді, запитань дуже багато, але... Всі забула. Так, питання, яке мене цікавить, стосовно весільної церемонії. Тому що коли я от організовую своє свято, да, продумую всі свої моменти, я думаю, як мені краще розписатися в ЗАГСі, потім весільна церемонія, тому що це гарно... Потім фотосесія, що будуть робити гості, тому що я живу в Кропивницькому, всі інші гості майже по різних містах живуть, так, тому всі вони будуть чекати, дома ніхто не зможе сидіти. Чесно, іноді я собі таке питання задаю, що робити, що робити. Зараз я теж хочу почути, що скажуть наші експерти. Ну, Ніночка. Щодо РАКСу і виїзної церемонії, якщо вам не принципово, щоб в свідоцтві про шлюб стояла саме ваша дата весілля, коли ви проведете це свято, можна за місяць, за 2, за 3 тижні, там, за 2 дні сходити до РАКСу, просто розписатися, отримати це свідоцтво, а в день весілля повністю присвятити цей день вашим емоціям позитивним і надалі, щоб... В чому суть? Що ви не будете витрачати додатковий час на поїздку в РАКС. А в РАКС у нас зазвичай котрі їдуть? О 10, 11, 12. Краще цей час використати на гарну зйомку ранку зборів наречених, якусь обрати локацію для першої зустрічі гарної, щоб ви і батькам приділили також зранку увагу, тому що вони переживають за вас, вони хочуть вас побачити також. Але якщо є в нас були пари, яким було принципово от саме в день весілля, щоб їх і розписали. Можна домовитися з РАКСом, це платна послуга, там можна замовити або шлюб за добу, або заздалегідь домовити, що представник з РАКСу прийшов до вас на весільну реєстрацію, церемонію, і ви там вже розписалися, вона вам приносить свідоцтво, ви в журналах порозписувалися і отримали своє свідоцтво. Але зараз є багато церемоній майстрів, які мають кваліфікацію і... Як Іра правильно сказати? Юридично вони мають так, право, вони отримали від юстиції, відповідно, да, пройшли навчання і такий документ. Але я, наскільки 100%, я знаю, що відбувалося це в Києві, і в Кропивницькому вже є також така ведуча, так, яка отримала це. Да. Я хочу, Ліночку, доповнити, да, 2 варіанти. Тобто, або ви заздалегідь уже у вас є свідоцтво, і тільки ви проводите виїзну реєстрацію. Чому виїзна реєстрація, вона є... Ну, більш особистою і кращою. Тому що там ведучий, та людина, яка проводить виїзну, якщо вона буде її проводити дійсно від душі і готуватися з вами до неї, це такі маленькі нюанси і тонкості ваших відносин сімейних. Якийсь подаруночок був, який тато тобі там десь в дитинстві, цього мішку він тобі, як коли веде тебе. Тобто там ну, різні такі, вона дійсно і сльози, і гумору туди треба додати. Там є все. Треба, щоб було, знаєте, так, качелі, як кінофільм, щоб це було. Ага, ах, і десь сльозка, і десь сміх був, і все. От, тут. Але є ще другий варіант. Дійсно, зараз виїжджають на місце проводити, не проводити, а вручити вам, так сказати, ведучий веде там, або людина, яка, як такою ви домовились вести виїзну реєстрацію. І а представник ЗАГСу, вона там на 2 хвилинки своїх, говорить гарні слова, ви ставите підписи. Ну, і я прям до мурашок, буваю, в ці хвилини дивлюся, знаєте, кажу, оп, там, 15-15, в Україні народилася сім'я, да, і ми раді вітати. Тобто, хочеться ці емоції пережити саме, ну, не заздалегідь там, а ось саме в ці хвилини. Другий варіант є. Зараз можна розписатися, подати заяву, да, в будь-якій, ну, в Україні, чи це місто, чи це район, чи це село. Я про що хочу сказати? Про бюджети, да. Якщо в місті це коштує по коштам, там було щось 400, я не знаю, Кропивницький там трошки більше, шлюб за добу там 2000, 1900 іде, то
В районі це коштує, в об'єднаних громадах, зараз у нас є, да, це коштує 80 копійок. І ця ціна не змінилася. 80 копійок, да. Тому у нас так само біля Кропивницького дуже... Почекайте. 80 копійок, да, це поїхати стоїш, в район, це, щоб, я, щоб реєстратор, значить, дивіться, приїхав. От ти подала заявлення і поїхати забрати свідоцтво, це 180 копійок. Заява, так як в місті розписують, це стоїть, скільки там у вас, 400 чи 500 у нас в Олександрії. Це коштує, тобто на об'єднаних громадах це коштує 80 тисяч, поки ця ціна не змінилася. Тому я домовляюся, ми їдемо, наприклад, з Молодятами, зараз під'їдуть пара, яка буде у нас у квітні весілля, і ми їдемо в один із наших населених пунктів, вони там подають заяву, все, і потім приїжджає людина, якій було подано заяву, звідти представник, секретар, і вона так само 2 хвилини, я веду це всю реєстрацію, а в неї документ, і лише святково вона. Круто. Ну, от да. Зекономили на букет наречений, зрозуміли. Так, да, да, да. Найголовніша проблема нареченою. Знаєте, яка? Ну, звичайно, весільна сукня. І ми вирішили вам, шановні наречені, допомогти. Тому сьогодні завітали до найкращого салону весільної моди «Елана» Леночка. Катюша, дуже приємно бачити тебе в нас в гостях. Я також рада. Ну, нарешті ми завітали сьогодні спочатку до Лени за весільний букет, тепер швиденько до тебе. Розповідай, останні тренди, тенденції, кольори весільної сукні. Ну, загалом питань дуже багато. З чого розпочнемо? З трендів. Давай. Значить, тренди, весільна мода взагалі вона трошки спляча. Вона не така, як наша повсякденна мода, але все рівно тренди з повсякденної моди, вони періодично якось просочуються весільно. І в цьому сезоні, от зараз я вам покажу, наприклад, модельку цю, бачите, матові лінійні кружева на ось такій спідниці. Простій, легкий. І мережево. Так, мережево просте, але зверни увагу, воно дуже м'якеньке, приємне на дотик. І рукавчики в формі бафів. Бачиш, такі зібрані. Тобто це зараз модно? Так, рукавчики бафи – це зараз останній писк. Ось такі. Ось. І ручку вони так видовжують, виглядає вона ніжною, акуратною і дуже витонченою. Для дівчаток дуже гарно. Ось. І на цій сукні, до речі, представлений ще один тренд – це V-подібне декольте. Це теж дуже актуально, дуже гарно підкреслює шию, видовжує силует і з такою спідницею виглядає дуже ніжно та акуратно. Добре, почекай, якщо приходить наречена, їй, наприклад, не буде підходити V-образний, як правильно ти казала, V-образний декольте. То що робити? Тобто твоя професія навіть більше, ніж просто підібрати сукню. Це стиліст, це модельєр, тобі треба одразу знати, як підкреслити усі найкращі риси нареченої. Ну, якщо не підходить V-подібне, ми можемо взяти лодочку, або ж от за тобою зараз сукня, ось подивися. Ось тут бачиш, тут вже трошки інший дизайн, тут повністю розшитий рукавчик. Бачиш, зараз все ж таки ще холодна пора року, тому бачиш все з рукавчиками. Ось. І тут уже трошки інша форма декольте. Дуже і гарно. Також лінійне кружево, то про те, яке я тобі казала, бачиш? Угу. Ось. І ось така викладочка. До речі, ось ці мережева, вони всі розшиваються вручну майстринями, тому це досить нічого виглядає розкішно. Так. Ну, це, знаєш, така сукня багата. Ну, так, тому що в цьому сезоні є 2 тренди основних. Це мінімалізм, а також це дорого, розкішно і багато. І, до речі, дівчатка ще люблять, коли спідничка присипана глітерними такими блискавками. Зараз я тобі покажу. Ось, ходім сюди в цей рядочок, я тобі покажу. Ось, дивися, бачиш? Тут одразу вже всі тренди. Ну, слухай, це сукня просто як у королеви, тобто дуже яскрава. Це, до речі, буде на фотографіях одразу видно. Так, ще треба не забувати, що коли ви приходите в салон, то в салоні трошки світло інше. Як правило, зазвичай, коли дівчата вже на весілля вдягають, сукня виглядає більш ніжною і колір не такий насичений. Тому не треба боятися таких кольорових суконь. Все-таки ще кольорові сукні в моді. Зараз вже
пудра відійшла, вона перейшла більше в персик, в нюд, але також залишається актуальним. Тобто колір все ж таки трендовий залишається такий? Так, так, ми повернулися до молока, до таких спокійних, скажімо, колись це було біле, зараз білого вже немає, вже молочний. А от шампань? Я знаю, що наречені, ну, років два так точно любили колір шампань. Ну, це шампань, це зараз молочний, вони його трошки вибілили, залишили, замість білого залишили молочний, а шампань він перейшов в карамельку. Давай поговоримо про те, звідки сукні. Я так розумію, є українські так, бренди, так. Є і закордонні бренди. Так, в основному ми працюємо з двома лініями. Одна українська, друга італійська. Раніше була Франція, зараз трошки з Францією там змінилися в нас домовленості, тому Італія та Україна. Італія, вона трішки дорожча зазвичай, Україна трошки дешевша, тобто більш доступніша для дівчат. Давай про вартість поговоримо. Мінімальна вартість для України і для закордонної. Нові колекції зайшли цього року. Україна в середньому 9-12 тисяч. Ну, в принципі, нормальна ціна. 9-12 тисяч. Так, а за кордон, будемо казати, від 14 і десь до 18, ось так. Лін, давай уявімо, що я наречена, яка прийшла до тебе до салону, і ти повинна мені підібрати якусь сукню, я не знаю, що я хочу. Єдине, що я тебе спитаю, це літо чи це зима? Якщо ти я думала розмір. Ні, не розмір, для нас це взагалі не проблема. Так, давай, я не знаю, давай зиму. Зиму, окей. Ну що ж, Катюш, пора показуватись. Ти готова? Да. Поїхали. Вуаля! Ось так можна причепуритися, одягла сукню і одразу виглядаєш як справжня принцеса. Катюш, тобі зручно? Мені дуже зручно, мені дуже неймовірно комфортно, мені нічого не жме, я відчуваю себе вільно, я можу і рухатись. Я можу і там якось присісти, наклонену, все окей, все мені подобається. Навіть якщо треба буде букет нареченої кидати, я готова. Я вже хочу просто другий раз вийти заміж за Вітю. Ну, за того ж чоловіка, що в мене зараз, не подумайте, що за другого чоловіка. Ліночка, я тобі дякую за те, що ти нас сьогодні прийняла. Давай. Ну, я справді відчуваю себе королевою. Що робити з гостями, якщо не хочуть витрачатися окремо на виїзну церемонію, тобто вони розписалися, наприклад, зранку, потім виїзна церемонія там на 2 години, потім одразу ресторан. А що робити цей час з гостям? Вони ж не будуть стояти на вулиці просто. Да, дивіться, це буває питання. Так, якщо вже вирішено, да, про те, що котрій ЗАГС, котрім виїзна, буває наречені питають, тобто краще, щоб виїзна реєстрація вже була напередодні самого банкету, вже там, щоб молодята потім не їхали вже кататися, фотографуватися. Але буває по-іншому. Буває, наречена говорить, ну, поки, звичайно, все красиво, макіяжики, ну, і так далі, все хочеться. Щоб зразу ж, да, це все було. То тоді, звичайно, тут велика задача, тому що це все пройде. Гостям треба 2 години мінімум залишитися. Ну, та молодята їде 2,5. Ну, взагалі, фотографи потребують 3 години. Це так, щоб було дуже гарно і не гнати це все. Да. О. То тоді, звичайно, ну, перше, це може бути зона велком, так її назвати. Тобто якийсь момент творчий такий, де ми трошечки там, можливо, музиканта, там, скрипочка, може, саксофончик, кава, те, що фуршетний столик, то це 100% обов'язково гості не повинні бути голодні. Тобто це йде. Наступне, ми буває робимо там різні, ну, є такі там рамочки, сердечка, де побажання, поки молодета під'їжджають, ми вже там її з ними трошечки там їм побажання, там картину створили. От, тобто я заздалегідь, якщо такі 2 години, 2,5, то я також в цей час вже ми знаходимося в ресторані. Гостям, звичайно, приділяється увага і спілкування, якесь об'єднання. 50% буває такого, коли ми вже навіть молодь під'їхала, ми готуємо маленький для зустрічі молодих, дуже гарно, флешмобчик, да. Угу. Тобто я там 2-3 проговорили, молодята заходять і навіть взагалі не очікували, що зараз їх так будуть зустрічати, наче вони там тренувалися і все. А це буквально після шампанського, після келиха, ми там 20 хвилин і все. Ліночка, як ти вважаєш, яка, в тебе який вихід, що ти радиш нареченим майбутнім? Не знаю, я більше їм одразу говорю про те, що не витрачайте на цей час, але на саме РАКС, тому що
для мене, як і по досвіду, мені більш подобаються весільні церемонії. Вони більш душевні, розповідається історія кохання, ніхто нікуди не спішить, не біжить. Тим паче плюс в чому, що гості спокійно зберуться, а не їм також прийдеться вставати, як і нареченій, збиратися, щоб піти до РАКСу гарними. Ну, це вже, звісно, вибір кожного. Але в такому випадку, ну, в нас місто як мале, щоб повести гостей кудись можна на екскурсію було, або ще щось, то ні. Як варіант один проведення, да, їхнього часу проведення. Просто в нас і раше, і не всі ведучі можуть так рано приїхати. Хто приїде до ресторану там так, о 12? Так, мені на 4, в 2? Да, ну, якби. Тут уже треба говорити з нареченими, з батьками, що, можливо, вдома в них якийсь фуршет влаштувати. Там... Гості нап'ються, поки вони прийдуть до ресторану. Якщо вдома, то це повинен бути людина, яка буде двір. Двір. Тобто це повинен бути... Повинна бути людина, яка все буде одно, допомагати. От, Олена, як ви радите спочатку в один день робити... Розпис в РАКСі. Розпис в РАКСі, так. На наступний день виїзну церемонію. Ну, і весілля. Так, весілля, так. От у мене таке питання. Якщо ми, наприклад... розпишемось в один день, так. Наступний день свадьба, якщо спочатку зранку зробити фотосесію, потім виїзна церемонія і після виїзної церемонії одразу ресторан. Ну, гості приходять на церемонію вже, потім відразу РАКС, ніхто нікого не чекає. Нормально виглядає, якщо зранку наречена встає, їде до робити макіяж, зачіску, все це, потім відразу фотосесія, а тільки потім вже виїзна церемонія і це саме ідеальний це варіант. Саме ідеальний варіант, тому що ви на фотосесії ранок зборів гарно проходить, дивлячись, яка локація. В нас зараз багато варіантів, де можна провести так гарно гарний ранок зборів, як і нареченої, так і нареченого. Це такі моменти, для мене вони дуже трепетні, можна так сказати, бо саме от пік нервів іде зранку, коли наречений ще не бачив свою красуню, да, і вона в передчутті цього, і він так само, і ми бачимо і очі переповнені щастя і переживання і нареченої, і нареченого, ой, а як вона там, а що вона там, а то, і різні моменти бувають. А потім уже в ідеалі, так, всі, ви зустрілися, або зустрілися на якійсь іншій локації, це може бути природа, ну, варіантів багато. Потім фотосесія саме весільна з фотографом, відеооператором, де заздалегідь обговорюються локації, куди б ви хотіли поїхати. Потім гості вже в цей час під'їжджають до ресторану, можна їм там фуршет влаштувати. Ми їх зустрічаємо, проводимо в зону локації там церемонії. Вони можуть цей час пофотографуватися. Там ще купу інших деталей можна задіяти для гостей. І далі ви приїжджаєте безпосередньо вже на церемонію. Нам треба 10-15 хвилин для того, щоб ви підготувалися. Ведуча ще, чи ведучий обов'язково пояснює, що за чим ми робимо, нагадуємо ще раз вам. І потім уже після церемонії гості вас вітають, одразу фотографуються на фоні арки, і ведуча або ведучий запрошує вас до банкетного залу. І тоді вже починається саме весілля. Але є інші варіанти, коли можна фото і відеозйомку провести або до весільну, або після весільну. У нас були наречені такі, які сказали, ми не хочемо їхати на фотосесію, тратити оце 3 години. Наречена в нас з макіяжу приїхала, щоб ви розуміли, о 12 годині дня. У нас почався ранок зборів, ми їх в готелі відфотографували, відзняли, і просто потім вони поїхали в ресторан уже на весілля. Все. А після весільну зйомку вони поїхали взагалі в інше місто, інші образи у них були, і вони от побачили це так. У мене є така знайома, яка практикувала в неї. В великих містах дуже часто. У них не було зйомки відразу в той день, вони вже було там через неділю, через деякий час. Ні, я б, звичайно, хотіла в настрій, саме в цей день все робити. Що майбутнім нареченим все ж таки радите? Буквально декілька речень, і ми завершуємо. Перше – це не хвилюватися. Що сама підготовка до весілля і день весілля – це не так важко, не так складно, і можна провести його на лайті, якщо довіритися професіоналам і от віддатися повністю святу і розслабитися, і просто кайфанути від цього дня і отримати від цього тільки позитивні емоції. Ну, звичайно, в свою ж чергу я хочу сказати, що було б добре, якщо у вас були координаторки на весіллі. От Лена!
От вмієш. І ми вам це повністю забезпечимо. Ваш спокій, лайтовий настрій такий. Мені здається, навіть якщо буде весь персонал, всі організатори, від тебе нічого не залежить, ти нічого не робиш, але ти хвилюєшся більше всього на світі в цей день. Ірочко? Я хочу порадити, приєднуюсь до слів, які сказала Олена, звичайно, хвилювання. По-друге, хотіла б сказати, що не завжди слід довіряти картинки, яку ми бачимо, да, от є, от там, трендові, там, ну, хто точно придумав це, там, да, або там, в шоу нашому, в нашій евентсфері, да, певних категорій ведучі, фотографи, сегмент різний є. Але отак, як ви, тобто довіритися тим людям, які були на святі, які бачили, які рекомендують. Ну і, знаєте, на весілля бюджети різні, але який б він не був, кожна родина на свій бюджет. І якщо, хочеться сказати одними словами, що невкусно, як кажеться, їда, якщо бездарен ведучий на праздники. Тобто найголовніше, звичайно, да, серце цього всього механізму свята. Тобто якщо людина дійсно професіонал, вона зробить все і будь-яку ситуацію, вона знайде вихід. Як часто буває, вже приїхали на свято, щось там вдома відбулося, свати між собою, бачу, що щось йде на кал. І ти для того, щоб ведучий в першу чергу, це психолог, який повинен побачити і на зустрічі вже настрій наречених, і їх підвести Іра, до того, це моя це наречена, все. Так, дівчата, я була дуже рада вас бачити, справді. Дякую, що ви завітали. Ну, можливо, не все встигли, бо таймінг, я знаю, але все ж таки по максимуму це зробили. Я сподіваюся, що після нашого випуску майбутні наречені знайдуть відповіді на найбажаніші свої запитання. І якщо ви хочете, щоб ваше весілля пройшло ідеально, то треба звернутися тільки до справжніх спеціалістів. Слідкуйте за нашими випусками, коментуйте у соціальних мережах. Якщо ви хочете бути гостею наступної програми, то напишіть нам. А з вами було жіноче ток-шоу 3G+M та я його ведуча Катя Лунгул. На все добре, па-па!